хочу звернути вашу увагу на і батьків, і наших вступників на те, що Одеський національний медичний університет у 2023 році проводить набір на спеціальності 222 медицина, 221 стоматологія, 226 фармація, промислова фармація, спеціалізація 226.01 фармація на акредитовані освітні програми в межах ліцензійного обсягу. Тобто в Одеському національному медичному університеті є наявна ліцензія по набору і акредитовані освітні програми. Крім цього, ми проводимо як на базі повної загальної середньої освіти, так і на базі диплому молодшого спеціаліста, молодшого фахового молодшого бакалавра, тобто за національною рамкою кваліфікації 5. Відповідно до порядку прийому до вищих навчальних закладів України у 2023 році, змін до них, які вийшли ще недавно і були затверджені зміни до правил прийому, з 19 липня у всі вищі навчальні заклади України розпочалося подання заяв. В основному в електронному вигляді. Так, є певна категорія осіб, які мають право подавати в паперовому вигляді. Вони визначені як в порядку прийому, так і зазвичай в правилах прийому до нашого університету. Вступна кампанія проходить дуже спокійно. До нас звертається дуже багато вступників, батьків щодо допомоги в наданні допомоги по створенню електронного кабінету. У нас, хочу зазначити, створений куток для вступників, де ми надаємо допомогу по створенню електронного кабінету, даємо роз'яснення щодо подання заяв за різними спеціальностями не тільки в наш університет, а й в інші університети.